привітати із католицьким Різдвом. До нашої студії завітав отець Петро. І давайте зараз швиденько про нього дізнаємося, вже потім поговоримо про усі деталі святкування. Отець Петр Врублєвський – священник костелу Зішестя Святого Духа Римо-католицької церкви в Чернігові. Народився у польському місті Скаржинсько-Каменна. В Україні уже 8 років. У вільний від церковних справ час грає на гітарі та піаніно, любить їздити на велосипеді та мандрувати горами. Доброго ранку! Доброго ранку! Раді вас вітати! Дякуємо, що завітали до нашої такої ранкової, новорічно-різдвяної сьогодні студії. Щасливого вам Різдва! Ми вас вітаємо з цим прекрасним святом! Дуже вам дякую! Слава Ісусу Христу! Дійсно, у вас атмосфера дуже і святкова, так що мені теж дуже приємно сьогодні бути з вами. Дуже дякуємо. І говоримо сьогодні про католицьке Різдво. Сьогодні, 25 грудня, всі католики не лише України, а й світу відзначають цей день. А чим цей день особливий саме для католиків? Ми розуміємо, що це Різдво, але є якісь особливості, традиційні святкування. Чим вони відрізняються, чим вони особливі? Ну, особливі перед усім в цьому, що переживаємо дуже особливий час Різдво Христове. І для більшості, хоч можливо не для всіх, але для більшості це дуже така сімейне свято, сімейна атмосфера, де не тільки маємо вихідний день, щоб віддихнути трішки від своїх обов'язків, але перед усім, щоб цей день в цьому часі Різдва Господнього і теж Нового року, бо це вихідні дні, особливо для дітей та молоді, вони продовжуються до Нового року. Це час, щоб трішки зупинитись. І, можливо, трішки з другого боку подивитись на свою щоденність. Як так вийшло, що Різдво святкується в різних конфесіях в різні дати? Чому? Чому? Тому що, якби бачимо, наше життя йде ми живемо по грекоріанському календарю, а натомість церква святкує, православна церква святкує по юліанському календарю. Так що ці календарі відрізняються, мають таку на 2 тижні, і тому, що, власне, так получається, що маємо таку в юліанському календарі затримку. Живемо по одному календарю, але літургійно в православній церкві святкуємо по юліанському календарю. Нам дуже цікаво дізнатися про традиції святкування Різдва, про церковні традиції, так, як у вас іде служба, і про сімейні, звичайно. Давайте почнемо, оскільки ви є священником. Які традиції церковної святкової різдвяної служби у вас є? Так, я священником служу 8 років, і моє ціле священство, хоч вчився, я сам родом з Польщі, вчився в семінарії в Польщі, але своє служіння вже звершую тут, в Україні. Так що 8 років служу. І порівняти трішки можу, як це свята виглядають в Польщі, як це свята виглядають і з католицької, і теж трішки з православної точки зору тут, в Україні. Так, звичайно. Якщо йдеться про традиції чисто церковні, можна так сказати, що вони однакові в цілої католицької церкві. Натомість сімейні, звичайно, там в різних странах, в різних культурах ці традиції по-другому виглядають. А розкажіть про церковні саме традиції. Церковні, очевидно. Церковна, дуже, дуже важливою подією є служба Божа, яку звершуємо ночі. Час Різдва і час Різдвяного посту, ми називаємо його Адвентом, чи часом очікування, він має звершитись на нічної літургії, яка найчастіше відправляється о півночі, іноді десь в таких нічних годинах. Вночі з 24-го на 25-те. Так, з 24-го на 25-те. Чому ніч? Тому що це виняткова ніч, і, власне, ночі, згідно з традицією, прийшов Ісус Христос, і ми хочемо показати, що ми не тільки святкуємо вдома, але чуваємо, очікуємо на те, щоб Христос прийшов. Ця служба виглядає так, як майже, так як всі служби в католицькій церкві, з кількома винятками. Очевидно, є в храмі є вертеп, є ялинки, є храм прикрашений, і служба починається в темноті, тому що, як ще в духовному сенсі, до приходу Ісуса Христа ціле людство залишалося в темноті. Були пророки, були люди, які звіщали прихід, заповідали, що він прийде. Ну, до цього часу, до приходу Месії, людство залишалося в темноті. І в момент, священник приходить, і є урочиста процесія, входить, і він тримає на руках фігурку маленького Ісуса. І в момент, коли він в цій процесії, ідучи до вівтаря,
покладе Ісуса в яслах, тоді запаляється світло, і це ознака, що Христос вже між нами. Це прекрасно. Я знаю, що під час служби чи по завершенні служби священник говорить про мову, звертаючись до людей і з певним особливим сенсом, так? І щороку ця промова різна, вона щоразу різна. Про що говорили от цього року сьогодні? Цього року заохочував прихожан, щоб не тільки зупинитись, але дійсно подумати, до якої дійсності кожен з нас запрошений. Що случилося, які є наслідки цього в нашому щоденному житті, що Бог є між нами. Такий був змисл проповіді. Яка кількість прихожан в Римо-католицькій церкві в місті Чернігові? Адже загалом наша область є більш православною, аніж католицькою, тому чи велика їх кількість? В Чернігівській області маємо 4 парафії, 4 приходи католицькі. В самому місті Чернігові це найбільша спільнота, яка нараховує приблизно 200 осіб, з тим, що, звичайно, не всі регулярно відвідують храм, але приблизно 200 осіб вважається, що це католики в Чернігові. Ви, напевно, що спілкуєтесь із польською громадою, із діаспорою, так? Які традиції в поляків святкування Різдва сімейні? Як у них проходить святкування вдома? Я знаю, що вони, наприклад, моляться обов'язково, так, перед вечерею святковою. Так, традиції домашні, якби, не знаю, як для інших, для мене вони дуже особливі, тому що в Польщі, дома, там, де я зростав, в моєму домі, ціла атмосфера, свят була пов'язана не тільки з церквою, звичайно, але перед усім на цьому домашньому святкуванні. І для мене, і наскільки я знаю, для багатьох людей це такі дуже миле святкування. Традиції різні. В Польщі трішки різні, в Україні трішки різні. Ця діаспора, про яку ви говорите, вона намагається зберегти чисто українські, чисто польські традиції святкування Різдва Христового. Натомість, а які це традиції? Да. Перед усім, ціле святкування починається від Святої Вечері. Свята Вечеря починається голова сім'ї, найчастіше це батько, але коли батька немає, звичайно. Я перепрошую, це ж 24-го з вечора. Так, напередодні Вігілію, на вечір перед Різдвом. Починає цю вечерю батько, який починає обов'язково від молитви. Там, де я виріс, свята вечеря – це стіл святковий, діти чекають на подарки, але не можу бути без молитви. Батько починає молитву, традиційну молитву, «Отче наш», «Радуйся, Марія», і читається уривок, фрагмент зі Святого Письма, з Євангелії Святого Луки, іменно цей фрагмент про народження маленького Ісуса. І зараз так, дуже важлива традиція, яка трішки теж і має місце в католицькій церкві тут в Україні. Після молитви спільної ще всі не сідають за стіл, але діляться хлібом. Кожен отримує хліб, який раніше був освячений в церкві. Навіть в Польщі в таких великих приходах є так, що не люди йдуть в храм придбати цей хліб, але є визначені особи, які від дома до дома ходять і цей хліб дають. І кожен з членів сім'ї, які є присутні на вечері, отримує кусочок цього хліба і, складаючи побажання один одному, ламаємо цей хліб між собою. Це такий красивий символ. Цей хліб називаємо, цей хліб, який є дуже схожий до цього хліба, який священник використовує під час служби. У нас це називається проскурки, здається. У вас, напевно, якось Облаток. І цим облатком ділячи, складаючи побажання, не тільки бажаємо комусь добра, але теж говоримо, як хочеш з цього, що я маю, візьми собі кусочок. Значить, я тобі даю те, що у мене є. Хочу поділитись, не тільки скласти побажання. Після цього, після молитви, після такого розподілу хлібу в родині і побажань, починається сама, власне, вечеря, так? Що після вечері? Я так розумію, оскільки йде богослужіння в церкві вночі, то після вечері люди збираються і йдуть до церкви. Так, але ще перед цим дуже важливий момент для дітей. В деяких частинах Польщі, теж у нас в Україні практикуємо цю
традицію, що для дітей вручаємо подарки. Так що до дітей приходить Святий Миколай 6 грудня, згідно з григоріанським календарем, але діти отримують другий подарок під ялинкою. І діти, звичайно, чекають на цей момент, щоб швидко покушати, щоб батько дозволив вже подивитись, що там, що маленький Ісус приніс їм в подарок. Я, до речі, знаю, що там не тільки під ялинкою ви вишуєте такі шкарпетки великі, так для того. От, наприклад, в такому місці дуже на камінь, можна побачити на картинках в різних фільмах американських, що власне в таких місцях такі шкарпетки червоні. Це шкарпетка Святого Миколая. Вона мусить бути тепла, велика, щоб Святому Миколаю було тепло. Чим більш тепла, чим вона більша, тим більший подарок. І ще я перепрошую, останнє молоко для Святого Миколая лишають молоко і печиво. І якщо там трошки молока стало менше, значить точно він приходив, точно був. Це дітки дійсно вірять в таке? Ну, діти вірять, звичайно. А для нас, наприклад, для нас Тетяно і Різдво – це зранку прокинутися, подивитися під ялинку, знайти там подаруночок, потім ввечері піти по друзях, так гарно вдягнутися, поколядувати. Які ж традиції святкування Різдва в католицькій церкві? Чи є оці от колядки, чи, можливо, є щось ще, що ви робите, але не робить православна церква? Так, є. Дуже важливо теж, дуже важливою частиною традиції є вігілійний стіль. Звичайно, він, так як в православній церкві, так як тут у нас, він має складатися з 12 страв, з 12 блюд. Але є ще одна така традиція, яка теж показує якийсь такий змисл теж цього святкування. Знаємо, що згідно зі Святим Письмом, Марія і Йосиф, коли ж були у Вифлеємі, шукали собі місця. Йосиф разом з Марією, вони пішли в дорогу, щоб дати записатися, бо був такий спис людей. Ну і якраз до цього міста прибуло дуже багато людей, щоб записатися. І коли прийшов час, щоб Марія мала народити сина, не було даних місця. І ось вони шукали собі місця. Ну і одне місце, яке знайшлося, це у вертепі. Є традиція у нас в Польщі і в Україні, що коли готуємо стіль, завжди лишаємо одне місце свободним. Мусить бути ще один набор. І це знак, що люба особа, яка цього вечора прийде, вона має, ось, ми чекали на тебе, ми готові, так як Ісуса Христа, ми готові тебе прийняти. Тобто це місце, по суті, може зайняти людина, яка прийде колядувати до гостей? Ні, власне, у нас якби в цю ніч Святої Вечері не колядуємо. Звичайно, кожен сидить вдома. Натомість колядка починається в перший день свят, 25-го. Є в різних місцях, ця традиція виглядає по-різному. Ця традиція, вона дуже цікава для дітей, тому що діти переодягаються, готують колядки і ходять додому, співаючи з колядки щедрівки. І отримують натомість гостинці якісь, так? Так, солодощі. Отримують, да, цукерки, іноді гроші. Це ж те, що діти отримують, це якби друге, саме важливе є те, що власне вони, ця радість, яка є, прийшов Ісус Христос. Хочемо поділитися цю радістю співом. Чи є якась така стандартна колядка, яку в основному співають, або яка є найбільш популярною? Є декілька. Угу. Є декілька, можливо, 3-4, які вони дуже, дуже популярні. Коли наближається час Різдва, вони по радіо, в телебаченні дуже часто звучать. І те, що якби бачу, чим відрізняється трішки Україна від Польщі, це те, що багато людей, можливо, не всі, але багато людей знають не один, не два, а 3-4-5 куплетів колядки. І це, звичайно, співається. І я дома, думаю, це звучить просто чудово. Ми знаємо, що є також традиція, що і священник ходить по домівках, вітає людей, робить їм якісь настанови, поради. Коли це відбувається і з якою метою, і як це проходить? Так, після свят, коли коляда пройшла, люди пошедрували між собою, поспівали колядки, приходить час на священника. Це час, різдвяний час,
цей час душпастирських відвідин. Очевидно, не в цілої католицької церкві, але і в Польщі, і в Україні. Це час, коли священник приходить до кожної сім'ї. Очевидно, як є сім'я, яка, наприклад, на даний момент чи не хоче, чи з різних причин не може. Звичайно, тоді священник не приходить. Але священник має обов'язок відвідати всіх своїх прихожан, не тільки освятити дім, але трішки поспілкуватися. Це є час на душпастирські відвідини. Не тільки молитва, але теж і розмова зі священником. І заради цього, що ці розмови іноді, бо звичайно, коли люди приходять в храм, вони приходять моляться, але іноді немає такого прямого зв'язку зі священником. Іноді люди мають різні питання, і не тільки ці питання церковні, але теж і моральні, які родяться. Як відноситись до цих змін, які сьогодні відбуваються. Іноді є питання, що зробити з дітьми, коли вже якась проблема появиться. І тоді є час, щоб порозмовляти, щоб порадитись, послухати, що на дане питання говорить церква. Отець Петро, ви зараз маєте просто неймовірну можливість привітати всіх, хто нас зараз дивиться, з таким святом, дійсно великим святом сьогодні. Даємо вам слово. Так, знаходи Різдва Господнього для всіх і для нашої Чернігівської громади, для всіх католіків Чернігівської області, але теж і для всіх людей доброї волі. Бажаю такого дуже спокійного часу, щоб ми дійсно мали цю можливість трішки зупинитись і подивитись на те, які є наслідки цього, що Христос є між нами. Можливо, цей час в ці такі неспокійні часи для нас особливо потрібні, коли навіть і бігаємо в різних справах, життя дуже швидке. І бажаю всім, щоб Христос дійсно прийшов. Щоб прийшов, і ця радість, яка є завжди, коли повинна бути, яка, коли приходить маленька дитина на світ, щоб ця радість була повна в нас, в серці. Дякуємо вам. Щасливого вам Різдва і ще раз зі святом. Нехай радість прийде і у ваш дім поселиться там, нікуди більше не втече.